Вітаю вас в ефірі Бессарабії ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Сьогодні у нашому випуску. 1 вересня у всіх навчальних закладах нашої держави відмічали свято першого дзвоника. Як пройшли урочисті лінійки у школах Української Бессарабії, та не тільки про це, дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Перший дзвоник 1 вересня лунав у всіх навчальних закладах України. Урочисті лінійки пройшли і у Білому місті на Дністрі. До святково прикрашеного двору першої школи міста поспішали юні акерманці. Олена Малий-Іван розкаже більше. Зранку двір першої школи Білгород-Дністровського поступово наповнюється учнями, батьками та вчителями. З квітами в руках та посмішками на обличчі вони готові до веселого та радісного свята – першого дзвоника. Усі вишикувались на урочисту лінійку та очікують на наймолодших учнів, на тих, хто 1 вересня вперше переступив поріг школи першокласників. Присутніх привітала директор навчального закладу Неля Гончарова. У своїй промові звернулась до найголовніших на цьому святі – першокласників. Дорогі учні, уважаємі батьки, колеги, гості праздника, від всього серця поздравляю вас сьогодні на цій торжественній лінійці в честь Дня знань. 1 сентября – це начало нового етапу в житті для ребят, ставших сьогодні первокласниками. Добро пожаловать, маленькі наші рідні, в страну знаний. Вот сегодня стоим и смотрим, как вы пришли сюда, для вас все ново. Кто-то улыбается, у кого-то слезки на глазах, кто-то ждет и смотрит, где мама. Мы вам обещаем, честное слово, я говорю за всех учителей нашей школы, что уютно вам, что никто вас здесь не обидит, что у вас будут интересные игры, интересные сказки, и немножко начнем взрослеть, то есть получать знания в первом классе. У цей день лунало багато привітань. З напутніми словами та поздоровленнями виступила Ольга Ціпуленко, депутат міської ради та мама першокласника. От лица всіх родителей прийміть слова благодарності за ваш кропотливий труд, за ваші знання, які ви вкладаєте в наших дітей, за вашу душу, яку ви даруєте нам. Ми желаємо вам крепкого здоров'я, большого терпіння, мирного неба над головою, благополуччя вам і вашим сім'ям. І, звісно ж, благодарних батьків і учнів. З праздником всіх! Потім батьки привітали дітей зі святом та щедро обсипали усіх зерном пшениці на довголіття, вдачу та здоров'я. Свято першого дзвоника особливо і для тих учнів, які пішли в 11 клас. Адже цей рік вони востаннє проведуть в стінах рідної школи. Я надеюсь, что наш класс в этом году закончит учебу на отлично, и что учителя будут гордиться нашим выпуском в дальнейшем. И надеюсь, что у нас все получится. И желаю успеха всем первоклассникам. И всех хочу поздравить с началом учебного года, пожелать творческих успехов, крепкого всем здоровья и терпения учителям. Ну, я очень ожидаю, что этот год будет легким для нашего 11 класса. Я надеюсь хорошо сдать все экзамены ЗНО, которые я планирую. Вступительные тоже. И ну, как бы хочу поздравить первоклассников. У меня учатся мои три брата. Они пошли в первый класс и в мою школу. Я пошла в 11-й, мой братик пошел в первый класс родной. Я очень хочу пожелать ему легкой учебы, хороших впечатлений от школы, хороших воспоминаний и пожелать всем 11-классникам, чтобы они хорошо закончили учебный год свой последний, с хорошими эмоциями, впечатлениями и всего самого им хорошего. Я хочу 11-классникам пожелать удачи, девятиклассникам тоже пожелать удачи, так как они будут сдавать в этом году ЗНО. Родителям терпения, так же самое учителям тоже терпения. Вообще, чтобы все было хорошо и по-любому все будет хорошо. Ну, хорошо сдать экзамены. Свято першого дзвоника у першій школі відбулось у патріотичному стилі. Лунали українські пісні у виконанні школярів. Уже любимо співати пісню Соловіку. Олена Малий-Іван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.
У всіх учбових закладах Білгород-Дністровського пролунав перший дзвінок. Малеча готова отримувати нові знання, які даватимуть їм вчителі. Відкрила свої двері для юних окерманців і школа номер 4. Торжественна лінійка, білі блузки і чорні юбки, бабочки, галстуки. Четверта школа відкрила свої двері знань для юних окерманців. Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, як приємно бачити сьогодні стількох гостей на подвір'ї нашої школи. Сьогодні, в день 1 вересня, до нашого дружнього шкільного колективу вливається гомінке і непосидюче поповнення наші першокласники. Тож нехай запам'ятається їм на все життя їхній перший крок до вершин пізнання. І от первокласники шагнули в мир знаний. Теперь их жизнь будет во многом зависеть от школьного звонка. А для выпускников это последний год в родных стенах учебного учреждения. Шановні вчителі, батьки, дорогі наші діти, сьогодні 1 вересня, свято першого дзвоника. Це свято білих бантиків, нових портфелів. Сьогодні всі дороги ведуть до школи. І на цьому подвір'ї зараз зібралася вся наша велика дружна шкільна родина. Святом вас! 1 вересня всіх! В этом году в 4-ю школу будуть ходити 905 учеников, 93 із них – первокласники. І я сердечно вітаю наших первачків та їх батьків. Дорогі наші першокласники! Сьогодні ви починаєте свою подорож в країну знань. Будьте сміливими і наполегливими. Не все може бути вам вдаватися, але пам'ятайте, що разом з вами завжди вчитель. І він ніколи не втомиться відповідати на всі ваші питання. І завжди вам в усьому допоможе. Уже стала доброю традицією первокласникам торжественно вручати каравай, як символ благополуччя і добра. Не відступили від неї і на цей раз. Гарні класи, коридори, школа світла і просто вчити добре, все гаразд. Можна йти в перший клас. Тетяна Карпенко, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ. Уже багато десятиліть 1 вересня є одним з найголовніших свят року. Урочисте, хвилююче і відповідальне. Воно об'єднує всіх людей. І тих, хто вперше піде в школу, і старшокурсників вишів, які вже стоять на порозі дорослого життя. В Ізмаїлі перший дзвінок прозвенів в дитячих садах, школах, вищих і спеціалізованих учебних заведеннях. Для многих ребят начинается очередной этап на пути к будущему. Еще одна ступенька – взрослению и выбору жизненного пути. За это лето мы сильно скучали по школе, не хватало каких-то школьных моментов, учителей, не хватало уроков, потому что практически целое лето мы бездельничали. И вот как-то за последние два года, наверное, вот 7-8 класс, это для нас, мы вот были дураками, откровенно говоря, да, в школе. Учить, сейчас мы понимаем, что 9 класс – это выпускной класс, у нас впереди будут экзамены, и нам придется хорошо учиться, чтобы сдавать все экзамены. А для самых маленьких измаильчан 1 сентября – это настоящий праздник, которого они ждали с замиранием сердца не один день. В новом учебном году в 9-й школе сядут за парты 146 первоклассников. Малыши с волнением выходят на свою первую в жизни линейку. Цветы, белые банты и строгие галстуки, горящие и любознательные глаза. Все впервые, все интересно. Здесь их встречают старшие друзья и учителя. С гордостью смотрят на родных чад мамы и папы, дедушки и бабушки. В этом году у нас новый этап в жизни. Мы идем в первый класс. Ждем, конечно, очень больших результатов. Хотим, чтобы все первоклассники быстро адаптировались к школе. Что касается учителей, мы очень рады, что мы попали в этот класс. У нас аж две учительницы, поэтому я надеюсь, что все у нас будет хорошо. Желаю всем успехов, благоприятной атмосферы и удачи.
Хотел пожелать им в первую очередь успехов, конечно, чтобы они учились хорошо и, естественно, удачи, чтобы всегда сопутствовал. Директор школы Василий Беркуца поздравил детей и родителей с первым днем в большой и дружной школьной семье. Дорогие ребята, учителя, родители, гости, снова мы собрались под сводами родной 9-й школы, которой в эти дни исполнил 41 год. Пользуясь случаем, я поздравляю всех, кто начинал с 76 года, учился, работает, учится и продолжает в 9-й школе с нашим общим днем рождения. Сегодня начало учебного года, это день всегда памятный и волнующий в жизни каждого ребенка, каждой семьи. Дорогие наши первоклассники, сегодня мы принимаем вас в большую школьную семью. Хочется пожелать вам, вашим родителям, учителям, счастливого пути в мир знаний. Будьте здоровы и взрослейте, переходя из класса в класс. И пусть как можно дольше продлится неповторимая пора детства. Ученики 11 классов подарили малышам карты нашей страны, как символ нового интересного путешествия. А первоклассники подготовили свои первые трогательные выступления. Затем Алина Сухарева исполнила песню об Украине. Звенит первый в жизни маленьких измаильчан школьный звонок. Они отправляются на урок «Мы діти твої Україно». Вот и начался новый учебный год. Он открывает юным жителям столицы Придунавья дорогу в будущее, которая неразрывно связана с родным городом, родным краем, с нашей родиной. Галина Величко, Виталий Солодухин, Измаил, Бессарабія ТВ. Першого вересня у нашій державі відмічають День знань. Відчинила двері для своїх вихованців і Білгород-Дністровська школа номер 6. Більш ніж для 50 дітей пролунав перший в їх житті дзвінок. Як зустрічали першокласників, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. 1 сентября – День знаний. В учебных заведениях звучит первый звонок. Этот день по-особенному праздничный и в то же время волнительный для первоклашек. Еще вчера эти карапузы играли в песочницах, а уже сегодня, красивые и нарядные, они переступают порог школы. В сентябре в общеобразовательной школе номер 6 прошла торжественная линейка. По традиции перед собравшимися пронесли флаг нашего государства. Прозвучал гимн. С приветственным словом выступил директор школы. Юрий Димов поздравил детей с новым учебным годом. Пожелал всем новых сил и вдохновения в учебе. Очень хочется особенно поприветствовать первоклассников. Ребята, сегодня для вас особенный день, который запомнится на всю жизнь. Вы входите не просто в нашу большую дружную семью. Вы открываете для себя мир знаний и новых открытий. Добро пожаловать в школьную страну! На торжественной линейке присутствовали и представители власти. Первоклашек поздравили и родители, для которых этот день тоже по-особенному волнительный. Совсем недавно они водили своих малышей за ручку в садик, а сегодня вместе с ними переступили порог школы. Добрый день, наши первоклашки! Вы начинаете самый интересный этап своей жизни. Он будет полон открытий, новых знаний. Он будет трудный, но он будет очень, очень интересный. Юрий Николаевич, мы вам передаем самое ценное, что у нас есть. Это наши детки, ваши профессиональные руки, ваш дружный коллектив. Хочу родителям пожелать огромного терпения, спокойствия. И все мы должны понимать, что это самый важный период в жизни наших детей, в котором они закладывают фундамент дальнейшей успешной своей жизни. Поэтому еще раз всех с праздником и удачи нам всем. К этому важному дню, первому звонку, приготовились и главные виновники торжества – первоклашки. О, весело, свято в нас! Я иду у перший клас, мене квіти у руках, мене ранець на плечах. Для Полины сегодня особенный праздник. Для нее прозвучал первый звонок. Девочка уже давно хотела пойти в школу, как ее старший брат. Она обещает прилежно учиться. А еще школа – это то место, куда можно модно одеваться и показывать свою красоту, считает она. Я сегодня шла до школы, стала рано, как никогда. Швидше маму, швидше тату. Скільки можно вас чекати? Я иду не в дитсадок. А на перший свій урок.
И вот настал самый важный момент. Прозвенел первый звонок. Малыши, взявшись за руки, в сопровождении 11-классников пошли знакомиться со школой. Что будете делать в школе? Что? Учиться. Хотите учиться? Да. Хочешь в школу? Хочу. Почему? Потому что хочу учиться. Чем тебе понравилась линейка сегодня? Когда первый звонок отзвенел. Тебе это понравилось? Да. А что еще? Когда танцевали. Сегодня наша школа встретила первоклассников вместе с их родителями. Для них это знаменательный день. Все пришли с улыбками на лице. Все радостны, все очень красивы, все с хорошим настроением и настроем на будущую учебу. Поздравляю всех первоклассников и их родителей с праздником. Желаю им прежде всего здоровья, наверное, хорошего настроя на будущий учебный год. Ну и всего самого доброго. Мира в нашей стране. Татьяна Коваль, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ. Першого вересня губернатор Одещини Максим Степанов відвідав одну з гімназій області. Цей учбовий заклад долучився до національного проєкту «Нова українська школа». Очільник ОДА привітав учнів з Днем знань, завітав на уроки до старшокласників та першачків. Найменші школярі цього року розпочинають навчання за новітньою програмою. Всього у Великодельницькій школі 4 перших класи, та в половині з них стартує пілотний проєкт. В нас 6 шкіл на Одещині беруть участь у проєкті «Нова українська школа». 4 з них отримують фінансування з державного бюджету. Ми звернулись до Міносвіти та запропонували ще 2 школи, які фінансуватимемо з обласного. Згодом легко буде порівняти нову та стару програму, побачити плюси та, якщо існують мінуси, виправити їх. Ми маємо якнайшвидше перейти на нові стандарти та технології навчання. Я впевнений, що цей експеримент буде вдалим, наголосив Максим Степанов. З нагоди свята очільник області подарував усім першим класам школи мультимедійні дошки, повідомляють у прес-службі ОДА. Свято першого дзвоника для вихованців Білгород-Дністровського районного ліцею пройшло незвично. Замість двору навчального закладу учні зібралися в середньовічній фортеці на пікнік науки. Олена Малоїван з подробицями. Джинси та вишита сорочка. Саме такий дрес-код був для учнів, батьків та педагогічного колективу Білгород-Дністровського районного ліцею. Свято першого дзвоника вони зустрічали не у дворі навчального закладу. Урочиста лінійка відбулась в стінах середньовічної фортеці. Тема нашого першого уроку – слова відомого українського поета, письменника, каменяра Івана Яковича Франка. «Я бачив сон, я бачив Україну. Через століття погляд мій сягнув». Дуже актуально зараз, в наш час. Погляд каменяра сягнув до нас, до рідного краю Акерманщини, саме до Білгород-Дністровщини. То ви будете сьогодні вивчати, знайомитись так з історією нашого краю? Да, це історія. Історія краю, традиції, звичаї, але пов'язані з науками. Математика, фізика, хімія, біологія, іноземна мова. Нетрадиційне та незвичне свято під назвою «Пікнік науки» влаштували педагоги. Територію твердині розділили на 7 станцій. Ліцеїсти мали відвідати кожну, послухати цікаві факти про історію фортеці та нашого краю, потім відповісти на запитання вчителя і за правильну відповідь отримати ключ зі словом. А на фініші вже складають речення – гасло ліцею на прийдешній навчальний рік. Освіта – цінний скарб. Праця – надійний ключ до нього. Цей вислів стане для кожного з нас девізом на цей навчальний рік. У вас кожного року новий девіз, так? Ні. У нас девіз ліцею – від лідера в ліцеї до лідера в суспільстві. А кредо наше – ліцей – це дім творчості для вчителів, дім радості для дітей і дім спокою для батьків. Але от гаслом даного року буде «Освіта – цінний скарб, праця – надійний ключ до нього».
Ідея нестандартного свята першого дзвоника для вихованців ліцею виникла у директора. Її підтримали вчителі, а найголовніше – вона сподобалась батькам та учням. І багато дорослих теж дотримались дрес-коду та прийшли на свято у вишиванці та джинсах. Це наша національна одежа, це наша гордість. І я думаю, що кожна жінка гарно виглядає, чоловік в наших вишиванках. Це для нас дуже нове все. І ми просто в захваті від сьогоднішнього свята, від того, як діти, їм цікаво. І я тільки бажаю нашим дітям здоров'я, натхнення, терпіння, і щоб ми дійшли до кінця. Це дуже незвично, але ж нам дуже сподобалося, що трохи відійшли від звичайних традицій. Перша думка була така – клас. Це дуже здорово. Да. Нам подобається. Ми дуже раді і думаємо, найкраще буде ще попереду. Ми всіх вітаємо з днем 1 вересня. Так. Ми сьогодні перший раз прийшли в ліцей. Це для нас незвичайно, але ми дуже раді, що ми тут зі всіма. Ще раз мої вітання, побажання всім доброго дня і доброго навчального року. Нетрадиційно, весело та повчально відмітили свято 1 вересня у районному ліцеї. По закінченню заходу випустили у небо 20 символічних синіх і жовтих кульок. Саме стільки років підряд ліцей святкує перший дзвоник. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Біле місто на Дністрі відоме своїми талантами – співаками, танцюристами. Є двократний олімпійський чемпіон, чемпіон України та світу у різноманітних видах спорту. Але сьогодні ми вам розповімо про дівчат зі спортивної акробатики, які завоювали бронзу на Всесвітніх іграх в Польщі. В Польше, в Вроцлаві, в конце июля проходили 10-е всемирные игры – самые крупные мультиспортивные соревнования для неолимпийских видов и дисциплин, которые проходят каждые 4 года. За награды по спортивной акробатике сражались и наши землячки Ирина Назимова и Вероника Габелюк, которые недавно вернулись на малую родину. Заочно в нашем виде спорта эти соревнования называются олимпийскими. Вот. Наши девочки заняли 3-е место. В принципе, как сказать, ошибки были, но мы довольны результатом. Понятно, что сыграли факторы волнения, больше всего. Но, в принципе, первое, второе упражнение они прошли, попали в финал. Это был наш первый, задача – попасть в финал. А там они уже расслабились, успокоились, потому что если мы входим в финал, занимаем 4-е место, автоматически уже присваивается мастер спорта международного класса. И мы старались хотя бы сделать это, а уже все остальное уже зависело от удачи, от фортуны. И они уже успокоились, и в 3-м упражнении собрались, сделали лучше всего. И, слава богу, заняли 3-е место. А вот и гордость Белгород-Днестровского – Ирина Назимова и Вероника Габелюк. На их груди блестят немало медалей, и они с гордостью говорят – это еще не все. Но награда, которую они завоевали на Всемирных играх в Республике Польша, самая значимая. Сложности было в том, что 3 упражнения было в один день. Обычно на соревнованиях, мирах, Европах такого нету. Каждое упражнение – один день. А здесь все в один, поэтому было непривычно. Мы отрабатывали дома все это. В какой-то мере это было даже как-то легче. Мы на одной волне весь день прожили, конечно, стрессовать что-то, но нормально. Всего в соревнованиях приняли участие сборные 6 стран из Бельгии, США, Украины, Китая, Нидерландов и России. В напряженной борьбе, справившись с волнением и переживанием, наши акробатки смогли завоевать 3-е почетное место. Первое упражнение немножко недостояло. Вообще старалась, чтобы все получилось. А в чем растерялась? Страшно было первое упражнение. Первый раз выходишь и не знаешь, что будет. Из-за этого страшно. Второе упражнение страшно было, чтобы выйти в финал. Да. А третье, чтобы встать на пьедестал. Наши спортсменки, когда поднялись на пьедестал, еще долго не могли прийти в себя и поверить, что завоевали 3-е место. Девочки с улыбкой рассказывают об этом моменте. Вероника у нас не понимала, что она стоит на пьедестале. Это было явно. Я ей там что-то говорю, она так рада, но потеряна была. Я не знаю. Не верилась, потом поверилась.
потом когда? На следующий день. Мы утром, получается, у нас в гостинице были сверху ночники, и мы на ночь повесили медали. И утром, знаете, такие просыпаемся, такая, есть медаль на месте, это не сон. Такие, пощупали все, дальше отдыхаем, у нас было время еще. Это было так смешно, что мы утром проснулись, пощупали медали и опять легли спать. Не успев вернуться со всемирных игр, наши акробатки начали упорную подготовку к Кубку Украины, который пройдет уже в сентябре. Пожелаю нашим девушкам очередных не менее значимых побед. Татьяна Коваль, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. У Білгород-Дністровському міському центрі дитячої творчості вже досить довгий час існує судномоделювальний гурток, до якого щорічно приходять юнаки, які бажають навчитися цієї справи. У клубі прививають любов до кропіткої праці та сприяють розвитку таланту молодих городян. Судномоделювальний клуб з'явився у Білгород-Дністровському у 1956 році. З початку його заснування та до нашого часу багато дітей навчилися досить цікавому ремеслу. Молоді спортсмени беруть участь у різноманітних змаганнях, здебільшого посідаючи призові місця. Цей рік не став виключенням. З 93-го року ми їздимо від Білгород-Дністровська на чемпіонати України. І постійно призори. Їздили в Київ, чемпіонат України, і друге місце з розривом від першого 0,06 балу. І в минулому році теж так, 0,03 балу було. Тобто ми перше і друге ділимо постійно. На чемпіонаті України спортсмени Білгород-Дністровського представили свої роботи. Серед них і витвір Сергія. Він вже брав участь у змаганнях досить високого рівня. Цього літа і його праця принесла довгоочікуваний результат. Готові моделі суден вражають. В кружці я займаюся вже тільки рік. До цього я займався вдома, тобто в школі я вмів вже паять, стругати, точити. На станках працювати, а потім узнав, що є такий кружок у нас в місті, і мені дуже сильно захотілося тут працювати. Делав я її дуже довго, приблизно где-то місяців 7 я її переділив. Небезпідставно пишається власними роботами Іван, який займається у клубі вже понад 5 років. Хлопець навіть завдячує своїм успіхам у школі заняттям судномоделюванням. Я виступав многократно в чемпионатах Украины и области, принимал участие в разных выставках по городу. Самый вот успешный год это был 2016, я стал чемпионом Украины. В школе все получается, на трудах, везде, черчение, все, благодаря кружку. Я думаю, мне это пригодится в дальнейшем, ведь мужчина ценится трудом. Попри довгий вік існування у місті, судномоделювальний гурток має і певні проблеми. Зокрема, це стосується фінансування. Як каже Віктор Макаренко, лише завдяки спонсорській та батьківській допомозі у дітей і досі є змога навчатися цьому незвичайному ремеслу. Та незважаючи на це, кожен рік бажаючих приєднатися до юних майстрів стає все більше. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ. Конфлікт у одній з перукарень Одеси переріс у стрілянину. Інцидент стався між двома клієнтами. Очікуючи на свого майстра, дебошир, який, як з'ясувалося з часом, іноземець, вийшов з приміщення, а коли повернувся, побачив, що його черга пройшла. Через це він почав лаятись та ображати працівницю закладу, за яку вступився чоловік, який виявився поліцейським. Словесна перепалка переросла у бійку та продовжилася вже на вулиці. Зловмисник неодноразово вдарив правоохоронця по голові. Захищаючись від нападника, поліціянт дістав травматичний пістолет і декілька разів вистрілив у хулігана. На місце події прибула швидка і дебошира госпіталізували. Наразі триває слідство та встановлюються усі обставини події. Про це повідомляють у прес-службі поліції Одещини. З квітня 2017 року деякі аптеки Білгород-Дністровського працюють за державною програмою «Доступні ліки». Скільки людей за цей час вже отримали рецепти від медиків та чи є проблеми стосовно відсутності деяких препаратів, нашим кореспондентам розповіла Людмила Макаренко.
Програма «Доступні ліки» продовжує діяти. З квітня поточного року медики Білгород-Дністровської міськрайонної багатопрофільної лікарні виписали понад 2000 рецептів. Та побільш ніж 1800 з них городяни вже отримали препарати. Як каже завідуюча відділенням сімейної медицини Людмила Макаренко, наразі абсолютно усі зазначені у списку медикаменти, яких потребують хворі на серце, цукровий діабет та бронхіальну астму, є в наявності у аптеках міста. В реєстрі состоїть на сьогоднішній день 157 препаратів, які складають міжнародне непатентоване названня, по якому ми виписуємо рецепти. Але ФІР підключилася більше, на почти на 60, які почали участвувати в цій програмі, які привозять ці препарати на аптечні сеті. Тобто розширений асортимент препаратів. Через те, що віднедавна участь у державній програмі взяли більше фармацевтичних фірм, ніж раніше, дефіциту деяких препаратів у аптеках міста тепер немає, каже Людмила Макаренко. Навіть якщо буває така ситуація, коли виписуємо рецепт, то препарата немає, тут же відбувається заказ, в течі 1-2 сутки проходить і ці препарати поступають. Вначале препаратов не было, всех тех, что были в реестре, их не было. На данный момент эта проблема решается в течение 1-2 дней и не появляется. Та навіть якщо вказані у рецепті ліки закінчилися, або ж людина не хоче купувати препарат тієї чи іншої фірми, за невелику доплату хворий може обрати будь-який з доступних аналогів. По поводу доплати, от є міжнародне непатентоване названня «Аміадарон», тобто є торгове названня. И есть фирма, которая выпускает, то есть выработник этого препарата. И у нас есть дозы этих препаратов, что идет, допустим, без доплаты. А если больной сам выбирает, кто-то не хочет, допустим, нашу фармкомпанию здоровья или Дарницу или Украину, а хотят, допустим, название испанские, немецкие, Словения идет. Но там доплата идет намного дешевле, в 3-4 рази воно дешевле, ніж на основні препарати. Більш значні кошти доведеться заплатити за препарати, які необхідні хворим на бронхіальну астму, каже Людмила Макаренко. Через те, що кортикостероїдні інгалятори дуже дорогі, доплатити потрібно від 100 до 200 гривень. Як розповідає завідуюча відділенням сімейної медицини, на сьогоднішній день на диспансерному обліку перебувають 19 тисяч 95 людей, які в рамках програми можуть розраховувати на допомогу. Та рецепти виписують кожному, хто цього дійсно потребує. Мы никому не отказываем, даже те, которые не состоят на диспансерном учете и которые вот приезжают на лето к нам, мы никому не отказывали. Единственное, что мы назводили на них амбулаторные карточки, потому что мы сохраняем эту документацию. У нас и переселенцы, у нас Донбасс, и Луганск, отказа никого нет. Даже вот сегодня вот с Казахстана человек приехал, мы тоже ему выписали препараты. Наталія Мальцева, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували мої колеги в перший день осені. Вітаємо усіх юних українців з початком нового навчального року. Бажаємо натхнення та успіхів. Зустрінемося вже у понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.